Церемонію проводить почесний суддя України, суддя національної категорії Козіна Ірина. Переможців виводить шеф-стюард наших змагань Пономарьова Ірина. Для нагородження запрошуються переможці фрістайлу поні: Пуртова Серафіма, Рибачук Марія та Волковець Олеся. Підходьте, будь ласка, до трибуни. Запрошується Пуртова Серафіма, Рибачук Марія та Волковець Олеся. За третє місце нагороджується Пуртова Серафіма, представляє Київську область КСК «Ритм Дресаж Тім». За друге місце нагороджується Рибачук Марія, також представляють Київську область КСК «Ритм Дресаж Тім», тренер Біршов Олександр. Переможцем стала Волковець Олеся, яка представляє Київську область КСК «Ритм Дресаж Тім», тренер Сорокіна Варвара. Наступним приготуватися до нагородження юнакам запрошується Сторнікова Єва, Сакович Анастасія та Соколова Тетяна. За третє місце нагороджується Сторнікова Єва та Фрідом. Представляють місто Київ Нубіб, тренер Кисельова Світлана. За друге місце нагороджується Сакович Анастасія та Крумель. Представляють Київську область КСК «Балатон», тренер Пилипенко Карина. Переможцем тесту стала Соколова Тетяна та Енерджі. Місто Харків, VG Horses Club, тренер Харченко Ірина. Для нагородження запрошується переможці тесту С: Матвійчук Ніколєта, Плесак Ольга та Олійник Маріна. Також запрошується Райчева Марія в категорії «Діти». За третє місце нагороджується Матвійчук Ніколета та Медозбор, місто Львів, кінний клуб «Буревісник», тренер Гуд Оксана.
За друге місце нагороджується Плесак Ольга та Віраж. Представляють місто Львів. Тренер Коновалова Олена. Переможцем тесту стала Олійник Марія та Світ Мелоді. Представляють Дніпропетровську область, місто Дніпро. КСК Horses of Anastasia. Тренер Білова Валерія. І в тесті для дітей нагороджується Райчева Марія та Віго Абсолют. Місто Львів, Буревісник, тренер Вартовик Михайло. Тепер прохання всіх піднятися до трибуни для нагородження і зробити групове фото на згадку. Переможцям і призерам надається здійснити коло пошани.
Починаємо нагородження переможців та призерів в програмі «Чемпіонат України з виїздки» серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих. Нагородження проводять головний суддя змагань, міжнародний суддя 4 зірки Лариса Велика, представник Міністерства молоді та спорту Ірина Джумабаєва. Віолетта, що? Вершники запрошуються на нагородження. Вершники запрошуються на нагородження. Поні. За третє місце в програмі «Фрістайл поні» нагороджується Серафима Пуртова, яка виступала на коні «Такманс Діджей». Представляє «Ритм Дресаж Тім» тренер Варвара Сорокіна. За друге місце нагороджується Марія Рибачук. Вона виступала на коні «Кроментус Фуего». Також представляє ритм «Дресаж Тім» тренер Олександр Бершов. Переможецею стала Олеся Волковецька на коні «Ен Константіно» тренер Варвара Сорокіна. В програмі «Особиста першість» за третє місце нагороджується Серафіма Пуртова, тренер Варвара Сорокіна. За друге місце нагороджується Марія Рибачук, тренер Олександр Бершов. І переможецею стала Олеся Волковецька, тренер Олександр Бершов.
Далі запрошуються на нагородження діти «Особиста першість» Олександра Шликова, Кіра Ляшченко та Дар'я Москаленко. За третє місце нагороджується спортсменка третього розряду Дар'я Москаленко. Вона виступала на коні «Альтаїр», Київська область, клуб «Окей Райдінг», тренер Ольга Ковшова. За друге місце нагороджується спортсменка третього розряду Кіра Ляшченко. Вона виступала на коні «Будвайзер», місто Дніпро, кіноспортивний клуб «Horses of Anastasia», тренер Людмила Удовиченко. Переможецею в тесті стала спортсменка третього розряду Олександра Шликова на коні «Патріот», місто Київ, тренер Світлана Ткаченко. Далі нагородження в програмі «Діти. Особистий приз». За третє місце За третє місце в програмі «Діти. Особистий приз» нагороджується Владислава Валєр. Вона виступала на коні «Форватер», місто Дніпро, кіноспортивний клуб «Horses of Anastasia», тренер Євгенія Полюк. За друге місце нагороджується спортсменка третього розряду Дар'я Москаленко. Вона виступала на коні «Альтаїр». Представляє клуб «Окей Райдінг», Київська область, тренер Ольга Ковшова. І переможецею стала спортсменка третього розряду Олександра Шликова. Вона виступала на коні «Патріот», місто Київ, тренер Світлана Ткаченко. Далі на нагородження запрошуються переможець та призери тесту «Юнаки фрістайл» Данило Коновалов, Тетяна Соколова, Анастасія Стадник. За третє місце нагороджується майстер спорту Анастасія Стадник. Вона виступала на коні «Сан-Франциско», місто Дніпро, кіноспортивний клуб «Кліменко Стебл», тренер Наталя Коблова. За друге місце
нагороджується кандидат у майстри спорту Тетяна Соколова. Вона виступала на коні «Енерджі», місто Харків, тренер Ірина Харченко. Переможцем тесту став майстер спорту Данило Коновалов та «Концетті», місто Дніпро, Здюшор, тренери Віра Максименко та Віктор Коновалов. У програмі «Юнаки. Особиста першість» за третє місце нагороджується майстер спорту Анастасія Стадник. Вона виступала на коні «Сан-Франциско ПКЗ». Дніпро, Кліменко Стебл, тренер Наталя Коблова. За друге місце нагороджується кандидат у майстри спорту Тетяна Соколова. Вона виступала на «Енерджі», місто Харків, тренер Ірина Харченко. Переможцем став майстер спорту Данило Коновалов та «Концетті», місто Дніпро, Дюшор, тренери Віра Максименко та Віктор Коновалов. Далі на нагородження запрошуються юніори фрістайл. За третє місце у фрістайлі нагороджується кандидат у майстри спорту Анна Гунько. Вона виступала на коні «Отпор», сумська кінна «Дю США», тренер Олександра Бершова. За друге місце нагороджується кандидат у майстри спорту Діана Боровик. Вона виступала на коні «Бебі Роял», місто Суми, КСК Суми, тренер Євгенія Кузнєцова. Переможницею в тесті стала майстер спорту Олександра Потієнко на коні «Дакар», Рівненська обласна федерація кінного спорту, тренери Карина Пилипенко та Денис Косик. В тесті «Особиста першість» серед юніорів за третє місце нагороджується майстер спорту Ірина Сорока. Вона виступала на коні «Діарал ПКЗ», КСК «Буча», тренується самостійно. За друге місце нагороджується кандидат у майстри спорту Діана Боровик. Вона виступала на коні «Бебі Роял», місто Суми, КСК Суми, тренер Євгенія Кузнєцова. Переможницею в тесті стала майстер спорту Олександра Потієнко на коні «Дакар», КСК «Гранд Хорс», Рівненська область. Тренери Карина Пилипенко, Денис Косик.
До нагородження готуються переможець та призери великого призу. Анна Дяченко, Ольга Акіншина і Анна Дяченко – бронзовий призер. І в особистій першості ще до них додається Світлана Кісільова, майстер спорту міжнародного класу. За третє місце у фрістайлі «Великий приз» нагороджується майстер спорту Анна Дяченко. Вона виступала на коні «Гулівер». Харківська область, «Хорс Клаб». Тренується самостійно. За друге місце За друге місце нагороджується майстер спорту міжнародного класу Ольга Акіншина. Вона виступала на коні «Сер Діамант», місто Харків, Харківський кінний завод. Тренер Павло Савчин. Переможецею стала майстер спорту Анна Дяченко на коні «Фабулоссо». Харківська область, місто Харків. Тренер Юрій Ковшов. За третє місце в особистій першості великий приз нагороджується майстер спорту міжнародного класу Світлана Кісільова. Вона виступала на «Сінтоні», кіноспортивний клуб «Сосновий Гай», Київська область. Тренується самостійно. За друге місце нагороджується Анна Дяченко на «Фабулоссо», Харківська область, «Хорс Клаб». Тренер Юрій Ковшов. І переможецею стала Анна Дяченко на коні «Гулівер». Харківська область. Тренується самостійно. Чемпіоном України в програмі «Великий приз» стала Анна Дяченко. Тренер Юрій Ковшов. Ми вітаємо Анну з цим почесним званням. Вона отримує кубок чемпіона України.
вершникам надається право почесно зайняти місця в сідлі Ані Дяченко та Ользі Акіншиній. Групове фото, будь ласка, всіх переможців та призерів біля п'єдесталу. Ваші оплески, шановні глядачі. Олечка и Анечка, будь ласка. Будь ласка, коло пошани. Очікуємо від вас красивий пасаж. Шановні вершники, в пішому строю, будь ласка, коло пошани. Вам наші оплески. Ви молодці. 3 дні в запеклій боротьбі. Ви старалися. Отримали свої нагороди. Отримали масу емоцій. Друзі, на цьому чемпіонат України з виїздки завершено. До нових зустрічей. Дякуємо всім за участь.